Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оцкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі час погодних новин. Чергова небесної канцелярії Яна Кондратєва. Розглядаємо синоптичну карту на 14 серпня. Святковий день, між іншим, але про це, як завжди, на фіналочку. Отже, у п'ятницю на території Дніпропетровської області ультрафіолетовий індекс 3. Сонце втомилося і починає берегти сили, активність падає. Сонцезалежним скоро запастися вітаміном Д, а чутливим нарешті виходити із тіні. У Дніпрі 14 серпня помітно похолодніше. Максимальна температура плюс 23 градуси, середня 16-18 вище нуля. День більше хмарний, аніж сонячний, але без опадів. Атмосферний тиск у межах норми, вітер північно-західний неквапний. У Марганці та Нікополі плюс 18-20 градусів найвища температура дня, 23 із плюсом. Хмари на небі опадів не віщують, а північний вітер явно не перетрудиться. Жовті води, Кривий Ріг. Ваша п'ятниця суха, малохмарна і трохи вітряна. Північно-західний вітер має сили на пориви до 12 метрів за секунду. Ранок і вечір уже всерйоз прохолодний. 17-19 градусів тепла. На екваторі дня плюс 23 градуси. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. На Медовий Спас прохолодно і у вас. Середня температура у ваших краях 17-19 градусів тепла, а найвища плюс 21. Дощу до кінця тижня точно не буде. Вітер північно-західний, помірний, атмосферний тиск нормальний. Чи варто у другій половині серпня дивитися в бік моря? Чому б ні? Адже ванни бувають не лише сонячні, а й повітряні. А температура води в Азовському морі тримається на рівні 24-25 градусів вище нуля. Для купань цілком прийнятно. 14 серпня, щоправда, хмарно, зате будете без опіків. І нарешті про свято. 14 серпня в православному календарі має назву Маковій. Це не про віяти мак, а про 7 мучеників Маковеєвих. Просто народна вимова так їх перейменувала. Наші предки вважали, ніби після 14 серпня бджоли починають нести поганий мед, тобто збирати його треба неодмінно до цієї дати. Тому інша народна назва – Медовий Спас. Тож, якщо ходите на службу в храм, беріть баночку меду, нового врожаю, мак і воду. А ще до наших днів дійшла традиція освячувати трави. Люди приходять у церкву з букетом лікарських рослин. Букет «Маковійчик» складається з польових трав, квітів і обов'язково мають бути макові голівки. Отже, частуйте медом і не хворійте. Побачимось! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!